вітаємо вас на українській телемережі «Контакт». Я ваша ведуча Марта Чурлович, і мені буде дуже приємно провести з вами наступну передачу. Минулого тижня українці в цілому світі відзначили проголошення незалежності України. Сьогодні в нашій програмі покажемо, як це свято відсвятковано в містечку Бредфорд в Онтаріо та у Ванкувері. Цього року, зокрема літом, великі спроби президента України і Верховної Ради України, щоб Вселенський патріарх Бартоломей визнав автокефалію Української православної церкви. В Києві цього літа відзначення 1030-те літня хрещення України, і в Канаді урочистим святочним собором почався рік святкування 100-ліття Української православної церкви в Канаді. На фестивалі в Bloor West Village в Торонті цього року багато нових ініціатив. Одна з них – це показ моди «Butterfly in Blue», яку організовує благодійна організація легеневої гіпертензії зі Львова. Ціль показу моди «Butterfly in Blue» і участі в цьому показі пацієнтів недуги як моделів – це підняти свідомість загальної публіки про рідкісну недугу легеневої гіпертензії. Відразу після реклам подаємо новини з України, а тоді підсумки цих новин англійською мовою за редакцією Тані Стех. Повернемось до вас після короткої перерви. Хрещатик наче завмер в очікуванні. За годину до початку тисячі глядачів шукають місця, звідки буде найліпше видно те, що відбуватиметься на головній вулиці столиці. Хтось навіть прихопив із собою стільці. Це для нас, як знаєте, запасний варіант. Ми приїхали аж з Сумської області, тобто ми всю ніч їхали в дорозі. Тим часом над стелою незалежності піднімається величезний синьо-жовтий стяг. А міністр оборони вирушає на об'їзд підрозділів. Вперше офіційно Хрещатиком лунає нове привітання українських армійців. Слава Україні! Лунає плине кача, і уся багатотисячна площа схиляє голови, згадуючи героїв війни на Сході, які вже ніколи не повернуться додому. Президент починає святкову промову куплетом з маршу нової армії, при створенні якого за основу взяли слова гімну ОУН. Плекав нас біль за долю України, зростив нас гнів і лють на ворогів. І обіцяє, вже на початку осені Україна зробить конкретні кроки на шляху до членства в Північно-Атлантичному альянсі. У нас сьогодні одна з найкращих армій континенту. Вона істотно посилить східний фланг НАТО. А навзаєм ми розраховуємо на гарантії колективної безпеки, які надає Альянс. Наполягатиму на закріпленні в Конституції нашого прагнення приєднатися до Євросоюзу і вступити в НАТО. Юристи знайшли формулу, як це зробити оптимально і швидко. І до відкриття осінньої сесії Верховної Ради, яка запланована на 4 вересня, буде зареєстрований відповідний мій законопроект. 9 українських підрозділів отримали почесні найменування. Приміром, 93-я механізована бригада має віднині назву «Холодний Яр», а 3-й полк спеціального призначення носить ім'я Святослава Хороброго. Крім того, зірку Героя України отримав лейтенант 95-ї десантно-штурмової бригади Володимир Соснін. У липні 14-го його штурмова група першою зайняла позиції на Савур-Могилі. Нагороду заслужили ті підлеглі, які виконували поставлені завдання. Ще одну зірку Героя України присвоїли Олегу Довгому, лейтенанту 128-ї гірсько-піхотної бригади. Його нагороду отримали батьки. Олег Довгий загинув у січні 15-го поблизу Чорнухиного. Він не міг чинити іначе, бо він знав, що життя прекрасне, це тільки в мирній, незалежній Україні. Це його слова. Я горжуся просто своїм сином. Він заслужив цю нагороду.
Нарешті рушили колони. Військовослужбовці, нацгвардійці, поліцейські, рятувальники, працівники Служби безпеки, студенти військових вишів. Серед 4,5 тисяч людей, які пройшли у так званих коробках, були, зокрема, ветерани війни на Сході та жінки-військовослужбовці. Крім того, пройшли 15 окремих колон із підрозділами країн-партнерів. Під звуки маршу нової армії виїжджає техніка, танки, бронемашини, гармати, системи реактивного вогню та ракетні системи. Проїхали Хрещатиком у зовсім нові зразки українських військових машин. Вони лише проходять випробування, перш ніж потраплять до військових частин. Зокрема, оперативно-тактичний комплекс «Грім-1», системи реактивного вогню «Вільха» та «Верба», самохідна установка «Богдана». Рух механізованої колони продовжує унікальна вітчизняна розробка – 155-міліметрова самохідна гаубиця «Богдана». У цей час до Майдану вже наближаються повітряні машини, які також поспішають на парад. Кульмінація військового параду. Просто над Хрещатиком і головами тисяч глядачів пронеслась українська авіація. Гвинтокрили, винищувачі, штурмовики, транспортники, дехто з пілотів навіть махав глядачам крилами, вітаючись з Днем Незалежності. Армія порівняно з 14-м роком, бо я був в першій хвилі мобілізації, набагато краще. Я стою і гордість от просто за державу, за загалом і за армію, те, що дійсно боєздатна нас армія. Після параду глядачі швидко заполонили місце, де щойно йшли колони. Люди ще довго не відпускали військовий хор, який співав для них знову і знову. Максим Волобоєв та Руслан Альмухамєдов, «П'ятий канал». In spite of the war in Ukraine's eastern Donbas region, the country continues to develop both economically and culturally, and to strive toward Western standards of living. Journalist Solomia Vidvitska recently reported on one example of such progress, the largest fully certified eco-farm in independent Ukraine, which was the first of its kind, and which is operating in the Poltava region in the east of Ukraine. The steppes of the Poltava region are famous for their fertile black soils, which are known as chornozems. It is on such land that young farmer Hlib Lukyanenko operates his model farm, which sells products to Western Europe and beyond. The Kyiv-born Lukyanenko was inspired to move to the countryside and to get involved in agriculture by his grandfather, who was a strong believer in organic farming. Hlib was able to organize the entire food production process, from the plowing of the land to the transport of produce to sellers, all in accordance with stringent eco-farming standards. Thus, food products coming from his fully certified eco-farm are eligible for sale in specialized stores all over the world. At this point, Lukyanenko's farm primarily caters to foreign buyers, since, according to him, residents of Ukraine have not yet learned to appreciate the value of ecologically pure food products. Взагалі, ну, українці, у нас трохи дивний менталітет. Ми чомусь готові платити за ліки, але не готові платити за якісну їжу. The higher prices on the food products from Lukyanenko's farm also result from the fact that this farm utilizes expensive agricultural machinery and pays high wages to well-trained machinery operators. Lukyanenko also organizes training courses for farmers and masterclasses for children, since he believes that eco-farming is a vital investment in our future. I'm Tanya Stek, and this was Ukraine in the News. Канал 1+1 тепер доступний на Bell International Programming.
Минулого тижня українці в цілому світі відзначили проголошення незалежності України. Сьогодні в нашій програмі покажемо, як це свято відсвятковано в містечку Бредфорд в Онтаріо та у Ванкувері. Незважаючи на дощ і властиво непривітну погоду, приблизно 100 українців зійшлися в парку у Ванкувері на пікнік відзначення незалежності України. Їх привітала президент Конгресу українців Канади, провінційної ради Бритиш Колумбії пані Надя Яцкевич. Разом всі заспівали національний гімн України, і тоді пані Яцкевич зачитала привіт від прем'єр-міністра Канади Джастін Трюдо. Почесний консул України у Бритиш Колумбії Любомир Гуцуляк також зачитав привітання від прем'єра Бритиш Колумбії Джон Горган. Колишній президент Конгресу українців Канади міста Ванкуверу Мірко Петрів запросив всіх до хвилини мовчанки в честь тих, які погинули у війні у Донбасі. Проголошення незалежності України теж гарно відсвяткувала мала українська громада в Бредфорд, Онтаріо. Ми не тільки відзначаємо 27-му річницю незалежності сучасної української держави, а також згадуємо усі минулі покоління, що боролися за свободу нашого народу, а особливо тих, хто сьогодні бореться за право бути господарями нашої святої землі. І покажем, що ми братят козацького. Act of Declaration of Independence of Ukraine was adopted by the Ukrainian Parliament on August the 24th, 1991. This declaration established the democratic and sovereign state of Ukraine. And whereas this occasion is recognized annually by Ukrainians in celebration of their historic past and to honor the fallen heroes who lost their lives fighting for the country's independence. Сьогодні у Бредфорді відбувається святкування 27-ї річниці незалежності української держави. А в нашому Бредфорді це є п'ята річниця святкування і піднесення українського прапора. Ми з чоловіком організували це таке свято, тому 5 років, і ми вже, слава Богу, його святкуємо 5 років. Ми дуже раді, що ми можемо зібрати всіх українців і гостів. Ми маємо різних гостів, які приходять. Мені дуже приємно, що міг нині прибути до Бредфорд, щоб підтримати громаду українську. І тут на ратуші місцевим, і дуже гарно все відбувається. А я представляю Канадський український конгрес, і підтримуємо громаду в Бредфорд з День Незалежності. І дуже приємно тут бути, як тут при концерті. Висохла криниця, мами біля хати, звідки пили воду, як були малі. Ми хочемо сказати, доказати навіть Канаді, що є Україна, така держава, яка потребує підтримки. Ми знаємо, що Канада відіграє велику роль в підтримці України. І ми дуже раді. І українці в Бредфорд беруть велику участь в бредфордських любих організаціях. Ми брали участь 150 років святкування Канади. Ми йшли парадом. Ми дуже раді, що все, що потребуємо, ми, українці, можемо віддати для Бредфорда. Українська громада міста Бредфорда дякує спонсорам. Це Українська кредитова спілка, Українська кредитова спілка «Будучність», міст, Городинський фарм
і Пітер Дайкі. Це є родженець, українець, який родився в Канаді, і він кожен рік нам спонсорує кавою. Цього року, зокрема літом, великі спроби президента України і Верховної Ради України, щоб Вселенський патріарх Бартоломей визнав автокефалію Української православної церкви. В Києві цього літа відзначення 1030-те ліття хрещення України і в Канаді урочистим святочним собором почався рік святкування 100-ліття Української православної церкви в Канаді. Завдяки сучасній технології вітаємо на програмі отця Корнелія Зубрицького з Едмонтону, який був співпідсідником Надзвичайного собору Української православної церкви в Канаді, що відбувся в Саскатуні, де, між іншим, 100 років тому, власне, створено цю Українську православну церкву. Отець нам роз'яснить роль нашої канадської церкви в процесах сприяння автокефалії Української православної церкви. Вітаємо вас, дорогий отче, на нашій передачі. Дякую, Юрію, слава Ісусу Христу. Слава, слава навіки. В Києві цього року відзначення 1030-ліття хрещення України, а в Канаді почався рік святкування відзначення 100-ліття Української православної церкви в Канаді. І з тим зв'язаний і собор, і прес-конференція. Скажіть нам загально вступ до цього всього. Так, наша історія така. У 1918 році зібралося в Саскатуні так званий Народний з'їзд. Це були на той час, це ж були інтелектуали церков, які перебували в той час на канадській землі. В основному це греко-католицька церква українська і з російської місії Руської православної церкви, яка існувала у Канаді. І в той час в основному чоловіки в той час зібралися в Саскатуні і зробили дуже важливе рішення просто для православних українців, що вони хотіли створити таку церкву на канадській землі, яка віддзеркалює просто їх саме, хто вони. І вирішили, що ця церква буде православною, і вона буде абсолютно і чітко, ясно українською. І вони це зібралися у 1918 році якраз у Саскатуні. І цього року якраз ми святкуємо 100 років від того першого засідання, від того першого народного з'їзду. Знаємо вже більш-менш історію після того, що, слава Богу, ця церква таки створилася, вона тоді розвивалася. Можна сказати, добилася до свого золотого віку десь між 50-ми і 70-ми роками, особливо коли приїхав митрополит Іларіон Огієнко. Це був великий час розбудови. А наступне – це коли ми добилися поєднання Вселенським православ'ям через нормалізування нашого канонічного статусу з Вселенським патріархатом у 90-му році. І ось ми от сьогодні через оці всі благословіння від Бога маємо нагоду якраз зустрічати це велике свято століття нашої церкви.
Отже, Корнелій, нас надзвичайно цікавить власне роля нашої церкви в Канаді взагалі в розвитку процесу автокефалії в Україні. І ми про це поговоримо, але дякуємо тепер пану Євгену Звоздецькому, який підготовив для нас матеріали власне про прес-конференцію і взагалі про собор. І подивимося перше на ці інформації, почнемо інтерв'ю пана Звоздецького із настоятелем Української церкви Пресвятої Трійці в Саскатуні. Отче Маковський, щиро дякую, що ви нас так приємно тут гостите. Це є, очевидно, велика оказія. Розповісти нам так коротко, як це все сталося, що наша Українська Православна Церква в Канаді ніби тут створилася, недалеко з цієї катедри. Слава Ісусу Христу, пане Євгене. Слава навіки. Ось, це для нас є велике святкування, що відбувається цього літа. 100 років тому була, знаєте, інтелігенція, що тут вони приїхали і тримали збори в інституті Петра Могили. Також вони просили людей, що поза Саскатуна приїхали. І на ті збори десь так 100 років тому, якраз 100 років тому, вони рішили, щоб, знаєте, створити нашу Українську Православну Церкву тут, у Канаді, бо були, знаєте, різні місії, знаєте, з російської церкви, сета решта, але вони хотіли мати їхню церкву, щоб вони мали де, знаєте, молитися в нашому, знаєте, хрестити їхні діти, знаєте, мати також і шлюби. Вони хотіли слухати їхнє слово, знаєте, їхня мова по-українському. І десь так було, знаєте, ті знаєте, кажуть, що вони мали ті перші збори, три священики були вибрані, і вони починали, знаєте, відвідувати різні околиці поза Саскатуном, і тоді трохи далі та далі. І десь так через рік то офіційно тоді починалася наша церква відсвітити. І яку роль відігривала наша Українська Православна Церква з тих дальших часах? Значить, як церква щойно починалася, очевидно, тут було багато іммігрантів з України, вони шукали якогось духовенства, якоїсь душі тут на канадській землі. Отже, яку роль наша церква відігривала для них? Для них це було, знаєте, відтворення світу. Як вони, знаєте, люди побачили, знаєте, по фермах, наприклад, що вони мали нагоду збудувати церкви, що вони мали нагоду, знаєте, запросити такі священики, щоб відвідувати їх, чи то, знаєте, близько до Саскатуна, чи за Саскатуна. І навіть у Манітобі, в Альберті, тоді перші три священики, тоді, як вони вибрали інші, знаєте, чоловіки, щоб вони навчилися, знаєте, їхню теологію, тоді стали священиком також. Це відтворило світ нашим людям, мій прадід, прапрадід. Знаєте, вони знали, що через скільки миль, що там буде побудована церква, що вони могли там піти молитися. Замість пошукати, знаєте, різні монастирі, що були так біля Дафну, Сефтона, бо там багато що також і поїхали, або, знаєте, інші місцях, що вони мусили день, два, три, щоб їхати щось отримати. Слово можна сподіватися святкування минулого, минулих досягнень і святкування майбутнього, тому що цей надзвичайний собор ювілейний, воно має покрити і один, і другий аспект нашого століття. Отож, через 4 дні ми, учасники собору, будемо мати нагоду якраз подякувати нашим предкам за зложені ними труди і за будову нашої церкви, так би мовити, у Канаді. А з другої сторони, маємо нагоду і помолитись, просити Бога допомоги і допомоги Його на дальший розвиток нашої церкви в наступне століття. Дякую. Я знаю, що під час того собору сам
Владико митрополит, високопресвященний митрополит, буде нагороджувати декотрих людей цим медалем. Отже, я знаю, що тут є апостол Андрій і також є наш символ українського століття Української православної церкви. Розкажіть коротко так про ці медалі і як вони здійснилися. Це була думка ювілейного комітету, і, правда кажучи, митрополит це мав на увазі, щоб відзначити під час собору і протягом року цього святкування визначних наших вірних, які активно або трудилися в нашій церкві, мали який вклад до розбудови нашої церкви в Канаді. І з іншої сторони, ті, які сьогодні продовжують ту роботу, розпочату нашими предками, і якраз з нагоди століття було вирішено, що дуже на місці буде, якщо церква створить нагороду з нагоди століття нашої церкви, яка, між іншим, не буде роздана тільки в цьому році ювілейному, але вже залишиться в церкві як нагорода століття для наступних поколінь. Ті, які вкладають свої труди і свої сили для дальшої будови нашої церкви. Отож, це для нас, для нашої церкви, це ж така унікальна нагорода, яка буде презентована перший раз під час святкування, але залишиться вже на майбутнє нашої церкви. Я знаю, що також будуть роздані ці спеціальні шпилючки, причіпки, lapel pins, для декотрих також, що ми хочемо, подякувати, правда? Мені надзвичайно приємно тепер привітати артистку з Вінніпегу, яка вже є знана через цілому світі. Але тепер, сьогодні тут у Саскатуні, вона має чудовий проєкт, де вона написала нову ікону для катедри Святої Софії. Пані Віро, вітаємо. Дякую, дякую. Скажіть нам дещо про цю ікону. Так, вона почалося 25 років тому, на 75-ліття, святкування 75-ліття основання нашої церкви. І це є Мати Божа канадська. Тепер я оставляю велику ікону цієї унікальної ікони, і це є проєкт цієї парафії на 100-річчя. Отже, це благословив мене досить довго мати здоров'я працювати. Отже, ця ікона, що ти написала, це є фактично, щоб відсвяткувати століття тут, у цій катедрі. Так. Отже, це є ніби причинено їм. Так. Але ти маєш також другий проєкт, що ми попросили тебе написати нову ікону про Святого Андрія відносно століття Української православної церкви. Розповіж нам коротко так, як то сталося і що воно віддзеркалює. Так, я, як то сказати, маю честь і дуже вдячна, що приступили до мене і попросили, щоб я цю спеціальну ікону написала. Це є ікона Святого Апостола Андрія Первозваного. Це він є покровитель нашої церкви тут в Канаді і на Україні, і також в Царгороді. Тепер це буде унікальна тим, що є мощі святого апостола Андрія. Мощі, значить, релік. Релік, так, так. Дуже, дуже добре. І які плани ви маєте на ту ікону? Чи воно буде сидіти у Вінніпезі, чи щось далі робити з ним? Так, як я розумію, це буде подорожна ікона, що воно в кожній єпархії. І після того, я не знаю, де воно оселиться. Це вже є, як то сказати, привілей нашого митрополита. Так. Щиро дякую. Отже, Удат, скажіть нам трохи про вашу роль як наш чанцлер, адміністратор відносно цього століття.
Відносно цього століття моя роля є подібна, так як вона, звичайно, є для голови президії консисторії. Ми тепер кажемо по-англійськи «chancellor» або «канцлер». Це є священник, кого собор вибирає, щоб бути нібито адміністратором церкви. І до того, як святкування століття розпочинається, то треба далі адміністрацію доглядати. І роля канцлера особливо є, щоб забезпечити, щоб спроможити всі ті засоби, які потрібні, щоб відбулося святкування. І є безмежні і комітети, і то, що координаційні справи, які мусить бути доглянуті, і я радий мати цю нагоду служити в тому. Дякую. Ми всі знаємо, що наша церква відігравала і далі відіграє важну роль. Але чому це святкування має бути важним для всіх канадців, не тільки для українських православних людей? Воно є важно через ряд причин. Воно є важно, так би сказати, і для внутрішнього членства, і для загального суспільства. Для внутрішнього членства, тому що, як уже століття святкуємо, вже всі ті основоположники, всі ті, що будували у тих перших роках, вони вже за Божою благодаттю на тому світі. І вже їхні наслідки, тобто їхні діти, вже внуки, вже правнуки і тощо, вони є закликані плекати цю саму віру Христову, який святий Володимир прийняв і було передано через століття і до нашого дня. А тим більше у сучасному столітті чи в сучасному суспільстві це є дуже важливо мати цей маяк, лайтхаус, мати це світло Христове, яке світить для цілого суспільства навколо нас. І це є наша нагода точно це зробити. Митрополите, розповісти так коротко, чому це святкування є такої важливої відданість для наших православних і також других українців у Канаді? Це дуже важливий ювілей століття. Це представляє столітній розвиток і не тільки церкви, а взагалі українського суспільства. Воно має відношення і до розвитку українства в Україні, і паралелі між процесами в Україні, процесами в Канаді. Ті процеси 100 років тому в Україні також були натхненником проводу українців в Канаді, щоб таке сісти, роздумувати, хто ми, що ми, куди ми, чому інші використовують нас, пора взяти нашу долю в свої руки. І від тої розмови, тої дискусії виникла юрисдикція в Канаді, яка називається Українська Православна Церква в Канаді. Але сама віра, це є продовженням в той час 900 років від охрещення України Великим Володимиром, князем Володимиром Великим. І сьогодні, тут за пару днів, буде 1030 років від охрещення України, і ми з точки зору
православ'я з Канади, відзначуємо і той ювілей, а зараз, за три тижні, століття нашої церкви в Канаді. Якраз я хотів то дослідити. Очевидно, сьогодні ви відкрили, офіційно відкрили цей рік святкування. Але ми знаємо, що спеціальний собор відбудеться тут у Саскатуні незабаром. І скажіть нам, що люди можуть ніби сподівати відносно того собору? Як ви кажете, це буде надзвичайний собор, бо він припадає між соборами звичайними, які в нас появляються кожних 5 років. Це є святковий собор, це не є господарський собор. Отож, можна сподіватися резолюцію, яка має до діла історіччям нашої церкви і що далі ми сподіваємося. Я вірю, що буде і привітання, і благословення від Всесвятійшого Патріарха Варфоломія Константинопольського та інших єпископів. Я думаю, що це буде велике піднесення для наших вірних. 1 вересня митрополит Української православної церкви в Канаді Юрій відлетів на синаксис єрархів православної церкви в Істамбулі, а 31 серпня до Істамбулу мав прибути патріарх Московської православної церкви Кирило. Після перерви продовжуємо розмову з отцем Корнілієм Зубрицьким про процеси сприяння автокефалії Української православної церкви. Першого вересня митрополит Української православної церкви в Канаді Юрій відлетів на синаксис єрархів православної церкви в Істамбулі. Продовжуємо розмову з Корнілієм Зубрицьким з Едмонтону про процеси сприяння автокефалії Української православної церкви. Вітаємо вас, дорогий отче, на нашій передачі. Дякую, Юрію, слава Ісусу Христу. Слава навіки. Вертаємося тепер до вас, отче Зубрицький, в справі від'їзду сьогодні, 1 вересня, до Інсбруку митрополита Юрія на синаксис первоєрархів православної церкви. Скажіть нам, що ви думаєте, що там планується, і що ви думаєте, що там вийде з цього синаксису в Істамбулі? Так, ну, по-перше, це треба сказати, хто не ознайомлений з цим терміном. Синаксис – це по-грецьки те, що в нас був би названий собор. Це є собор усіх архієреїв Вселенської патріархії. Останній синаксис – це був 3 роки тому назад. І патріарх скликає усіх своїх єпископів час від часу, коли є якась відзначна подія у світі, часом скликає просто, щоб збиралися архієреї, розповіли про їхню архіпастирську місійну роботу по своїх єпархіях, митрополіях і церквах. І так і з цим синаксисом, так як я вже говорив, це перший за 3 роки синаксис, який скликаний патріархом, з'їжджається до Константинополя, сьогоднішнього Істанбула, до патріаршої, і будуть обговорювати, ну, ми переконані, хоча офіційне оголошення про це, яке появилося від самої патріархії, говорилося про те, як звичайно, буде збиратися архієрей, обговорювати справи своїх церков, якими вони зараз клопотаються, чим вони турбуються. Там в оголошенні нічого не згадано про автокефалію Української церкви, але ми всі припускаємо, і це, напевно, буде на денному порядку, це є обговорення ситуації в Україні і процес до надання автокефалії. Це, безумовно, буде обговорено під час ходу тих засідань. Отже, Корнелій, чи не було якийсь такий натяк на автокефалію із ніби палати Вселенського патріарха десь в серпні?
Чи не був натяк на ці прохання в тій справі? Ну, знаєте, взагалі я можу казати те, може це повторення те, що трошечки, що митрополит Антоній недавно говорив в Америці під час подібного такого інтерв'ю, що, знаєте, ці процеси, вони такі, що трошечки небезпечно вгадати, що буде і що було. Знаєте, це є питання взагалі, я думаю, всі розуміють, що це є дуже складне питання. Це не просте питання, а надання автокефалії Українській церкві. Ви знаєте, ми вже бачили навіть протягом літа, було дуже багато в пресі, що о, патріарх надасть автокефалію під час святкування 1030-ліття хрещення Київської Русі. Того не було. Тоді було ще в пресі нібито оголошено, що згідно там якихось там джерел, до 1 березня вже буде автокефалія, не буде. Ми фактично ми не знаємо дату і час, коли буде надано і завершена ця вся робота. Тут, я думаю, наш патріарх, людина розумна, людина дуже високого канонічної дисципліни високої. Це є людина інтелектуал, це є людина, яка і ще і до того дуже хороший дипломат. І зараз йшло дуже багато зусилля, щоб інформувати і в деяких випадках домовлятися з деякими церквами про це питання автокефалії, як воно має виглядати, якою воно має бути. І просто тепер, я думаю, вже доходить до того, що Вселенська патріархія має наскільки достатньо інформації від інших церков, що дійсно цей синаксис, з одного боку, може бути якась тою ознакою, що воно вже йде до свого завершення. Але я не настільки сміливий, щоб вам зараз говорити, що після синаксису щось там буде проголошено, чи навіть коли там воно все буде проголошено. Я думаю, це природній такий свій наступний послідовний крок, щоб були тепер архієреї Вселенської патріархії поінформовані про справу в Україні і як патріарх просто виглядає, чи бачить тепер наступні кроки до завершення цього великого діла. Отже, Корнелій, я читав в інтернеті, цікаво, чи це правда, чи ні, що патріарх Московської православної церкви має відвідати Вселенішого патріарха Бартоломея 31 серпня, тобто день перед тим, як починається синаксіс. Чи це так звано trouble, чи це нормальна річ? Ні, це нормальна річ, тому що це буде дуже важлива зустріч, тому що не можна забути, що якраз патріарх Кирил відмовився від участі у Великому Всеправославному Соборі. І це дійсно перша зустріч між двома патріархами від днів Великого Собору, це довгий час. І зараз, я думаю, теж я не буду учасником, з одної сторони хотів би дуже бути там в цій розмові, але що я думаю, що там між ними двома буде багато про що говорити, але це не тільки виключно про українську церкву, це ще треба, як говорять, розчитатися за Всеправославний Собор. Я думаю, патріарх це дасть Бог, вони це зроблять, бо все ж таки ми є брати у Христі, у церкві, хоч не погоджуємося завжди, але ми завжди, наша мета завжди знаходити дорогу миру до якогось примирення. Я думаю, патріарх це зробить. Але я думаю, що ми настільки, оце останнє, коли делегація була в Києві, наприклад, і мала зустріч з президентом Петром Олексійовичем Порошенко в дні святкування 1030-ліття хрещення України, там було досить ясно висловлено з уст делегації, що патріарх
іде впевнено дорогою надання автокефалії Українській церкві. І я думаю, що я сильно глибоко сумніваюся, що після цієї зустрічі з патріархом Кирилом, що цей намір якось зміниться. Я сильно переконаний, що патріарх сильно переконаний, що прийшов час Україні надати оцю автокефалію, яку українці в Україні і по світі сущому ми вже цього бажаємо і прагнемо вже через століття. Отож, ця зустріч з патріархом Кирилом – це абсолютно нормальна річ. Як я говорив раніше, патріарх – хороший, дуже хороший дипломат. Він радився з іншими патріархами, буде радитися далі із патріархами, з главами помісних церков, і в тому числі із главою помісної російської церкви. Добре, отче Корнелій, дуже дякуємо вам за таку змістовну розмову. І на такій позитивній ноті прощаємося з вами і також бажаємо гарного відзначення і святкування 100-річчя Української православної церкви в Канаді. Дякую, Юрію, і всіх запрошую на святкування, тому що наші святкування – це тільки початок цього літа наших святкувань. Закликаю всіх, дивіться в інтернет, дивіться, можливо, через хвилі як контакт, оголошення про різні місцеві святкування століття. Запрошуємо всіх бути співучасниками наших святкувань протягом цього року. На фестивалі в Bloor West Village в Торонті цього року багато нових ініціатив. Одна з них – це показ моди Butterfly in Blue, яку організовує благодійна організація легеневої гіпертензії зі Львова. Ціль показу моди Butterfly in Blue і участі в цьому показі пацієнтів недуги як моделів – це підняти свідомість загальної публіки про рідкісну недугу легеневої гіпертензії. Вітаємо вас, дорогі глядачі, на українській телемережі «Контакт». Маємо нагоду тут вітати голову Асоціації рідкісного захворювання України «Легенева гіпертензія» пані Оксана Куліш. Вітаємо вас. Вітаємо на програмі. Ми щойно бачили репортаж про вашого пацієнта, пані Аліну. І ми стараємося трохи слідкувати за заслугами медицини в Україні, але виглядає тут, що це надзвичайно велика перемога з вашої сторони. Справді, для порятунку цієї дитини долучилося дуже багато людей. Власне, допоміг і Олег Березюк, голова об'єднання «Самопоміч». Також Міністерство охорони здоров'я проплатило трансплантацію цій дитині у індійській клініці, це чималі гроші. І було також дуже багато волонтерів і людей задіяно у порятунку даної дитини, але нам вдалося, і це маленька перемога. І тепер який стан пані Аліни? Стан на сьогодні вона біжить, вона радіє життю, має плани на майбутнє і творить добро. То технічно пані Аліна вже тепер не рахується як пацієнт легеневої гіпертензії? Так, технічно пані Аліна зараз не є пацієнтом легеневої гіпертензії, вона є лише тією людиною, якій проведена трансплантація і потребує особливого лікування, а саме імуносупресії. Тобто це також є дуже серйозні ліки, які обов'язково її приймати для того, щоб ці легені і серце, які її пересаджені, добре там функціонували в її організмі. Також вона потребує особливої дієти, дуже багато моментів, які вона має пильнувати для того, щоб жити. Але вона має можливість жити, дихати і радіти життю. Але те, як я розумію, ця справа пані Аліни, то є, так би мовити, виняток, і це є ніби екстремальна справа. Тим часом ви займаєтеся взагалі розповсюдженням інформації про цю недугу, яка властиво є відносно рідкісною. І ви тому і приїхали тут до Канади. Ви тут були на
конференції лікарській, також для симпозіум організації легеневої гіпертензії. Що воно вам тут дало? Що воно вам тут дає їздити так і дивитися, що інші роблять? Власне, наша організація займається справді допомогою пацієнтам з легеневої гіпертензії. Для цього потрібно мати досвід. Досвід ми черпаємо у колег у міжнародних організаціях, наприклад, Європейська асоціація, Американська. Зараз мали чудову нагоду відвідати Канадську асоціацію легеневої гіпертензії, а саме симпозіум і конференцію, яка є для пацієнтів легеневої гіпертензії Канади і для членів Канадської асоціації, також для лікарів. Тобто ми мали можливість почути про ті новинки, які зараз є у напрямку легеневої гіпертензії, які будуть лікувати, які виклики, яка робота вже зроблена. Ми мали нагоду записати коротке очерклення, що це є за недуга, власне, від доктора Санджай, який є головою цієї асоціації. То зараз послухаємо, що він каже. I look after a rare disease called pulmonary hypertension. It's a disease you might not have heard about, but it's a very serious disease that essentially is high blood pressure in the lungs. You might know many patients that have high blood pressure, but that's in the rest of the body. This is specifically in the blood vessels that feed the lungs. It is quite unusual, rare some would say, and yet it's a very serious illness. If not diagnosed or not treated, the average person only lives about 2.5 years. We live in a wonderful time because over the past 20 years, a tremendous amount of research has led to development of 10 new medications that are providing the ability for me to help patients with pulmonary hypertension. They feel better, can be more active in life, and often are living longer. And yet, it's still a very serious illness that affects the quality of life of patients, so they're not as well as they need to be, and we are working very hard to develop new medications and new treatments. Це відносно виглядає складна недуга, і до якої міри вам в Україні вдається цю недугу подолати чи лікувати? Я зрозумів навіть на цій конференції, що, наприклад, в Україні є два препарати, два ліки, а тут в Канаді мають люди чи пацієнти доступ до 14 ліків. Які є перепони і чому, власне, в Україні лише два ліки, два препарати, а в Канаді значно більше? Про легеневу гіпертензію в Україні голосно почали говорити відносно недавно. Але ми розуміємо, що за 25 років незалежності України у нас було 24 міністри охорони здоров'я. І на превеликий жаль зробити якусь реформу або направити галузь охорони здоров'я у правильному руслі, це є важко. Зараз це збирається зробити Уляна Супрун, яка є досить активною, і за пацієнта. Тобто це видно в тому, що реформи, які вона намагається запровадити, мають таке успіх у тих людей, які дійсно хочуть мати можливість до доступу до медицини. Але це не завжди подобається тим, хто сидить, напевно, що під куполом у Верховній Раді і має трохи інше бачення, комерційне бачення, так, даного питання. Тому, власне, дай Бог пані Уляні здоров'я, сили, а ми як громадська організація, громадянське суспільство обов'язково підтримуємо її. Розуміючи, що стан медицини в Україні відносно непевний, до якої міри і яку підтримку ви маєте від інших установ України по відношенню до вашої праці? Плідний діалог дало корисний результат і у Львівській області. Це перша область в Україні, де була запроваджена програма по забезпеченню пацієнтів з легеневої гіпертензії ліками. Бюджет цієї програми був дуже великий, оскільки складав близько 4 мільйонів для 14 людей. Але слава Богу, що депутати обласної ради ці кошти вишукали, і пацієнти протягом 3-го року мають можливість забезпечуватись по обласній програмі. Цього року вже були проведені закупки, державні закупівлі препаратів через міжнародні організації, і всі інші області також мають можливість отримати ці медикаменти. Тобто
підтримку ми побачили. Також нас, окрім Львівської обласної ради, адміністрації, дана конференція стала можлива завдяки підтримці міжнародних авіаліній України. Вони надали нам на безоплатній основі квитки до Нью-Йорку, і ми за це дуже дякуємо. І міжнародні авіалінії України мають чудову програму «Під крилом», яка підтримує пацієнтів, яким потрібно переліт на лікування в країни, в європейські країни. Але я бачу, що ви працюєте не лише в рамках традиційних шукання ліків для пацієнтів. Я розумію, що ви також йдете поза межі, і чув, що у Львові дуже гарно вдалий показ моди, який мав на меті, власне, розповсюдити інформацію про це. Як вам, ніби взагалі, ми зараз тут покажемо, як то виглядало. У Львові відбувся унікальний захід – показ колекції одягу, створеної українськими дизайнерами для людей із захворюванням – легенева гіпертензія. На благодійний вечір завітало багато небайдужих львів'ян, які долучилися до цього дійства. Знаєте, коли є допомога з будь-яких сторін, і коли допомога особливо людям з певними якимись нозологіями, так як дано, хвилину, що вона має бути не просто так, вона має бути такою, яка дозволить в майбутньому допомогти. Нехай навіть найменше. Це цілком важлива проблема зараз, яку треба обов'язково вирішувати, допомагати. Суспільство має в першу чергу підтримувати цих людей, дітей. І як можна допомагати такими гарними заходами. Галина в такому дійстві участь приймала вперше. Жінка ніколи б і не могла подумати, що коли-небудь виступатиме у ролі моделі на показі. Мені таке дійство надзвичайно сподобалося. Дуже гарна організація, дуже гарно працювали з нами дизайнери, тому що був підібраний одяг для кожної людини в залежності від віку, в залежності від фігури людини. Організатор заходу задоволена тим, що все пройшло навіть краще, аніж планувалося. Ви знаєте, що це набагато ефектніше, набагато краще, ніж я навіть очікувала. Всі моделі щасливі, я плакала від щастя, коли побачила тих діточок, які світяться від щастя. Одразу після показу відбувся аукціон, на якому зібрали кошти для дівчинки, хворої на легеневу гіпертензію. Мар'яна Кізюк потребує трансплантації органокомплексу серця легені. Каріна Бойчук, Віталій Ільчишин, «Правда тут». Але цікаво, як з вашої точки зору, як ви це організували і ніби як воно в кінці кінців вдалося, на вашу думку? Тільки про легеневу гіпертензію не дуже говорять, що повернуся до попереднього питання, то потреби у, наприклад, патенті даних ліків немає, тому що, в принципі, немає реєстру таких пацієнтів в Україні. І немає пацієнта, то немає проблеми, правильно? Ну, відповідно, фарма – це є бізнес, яка в першу чергу хоче заробляти гроші. Якщо вона не бачить, для кого ці гроші заробляти, бо немає реєстру, відповідно, патент препаратів на Україні, на превеликий жаль, їх не цікавить. Тому є лише два препарати – це сілденафіл і вентавіс. Так, звісно, у країнах Європа, Америки є до 18 препаратів від легеневої гіпертензії, які є якісні, які є активні, які покращують якість життя і тривалість самого життя пацієнта. Ми в Україні намагаємося спілкуватися з депутатами, доносити важливість питання, спілкуватися з фармфірмами, які б заходили на ринок України для того, щоб патентувати даний препарат. Але також ми хочемо піднести поінформованість серед населення. Серед населення ми це цього року зробили через показ мод, який відбувався 5 травня в Міжнародний день легеневої гіпертензії за участі відомих дизайнерів з України і пацієнтів легеневої гіпертензії, які були у якості моделі. Вони цього разу показали, що незважаючи на захворювання, вони є прекрасні, вони є чудові і вони стали моделями для того, щоб на них звернули увагу. Але в цей раз через красу. Розумію, що ви тут спілкуєтеся на міжнародному лікарському рівні і шукаєте можливостей, власне, побороти цю недугу. Але ви також зустрічалися тут з представниками Канадської української фундації. І що вам вдалося дотепер з ними домовитися, яка потенційна співпраця тут?
Так, власне, було дуже приємно познайомитися з представниками Канадсько-Української фундації, з паном Богданом, і ми почали діалог для реалізації, для можливості реалізації проєктів у напрямку покращення становища пацієнтів легеневої гіпертензії в Україні. Тепер ми тут бачимо гарні метелики тут на столі. Скажіть, що вони означають? Метелики справді хороші і, власне, під таким девізом «Метелики в синьому» або «Butterfly in blue» проходили цього року Міжнародний день легеневої гіпертензії. І наші моделі, які мали одяг від дизайнерів українських, мали асоціацію з метеликами, оскільки вони були такі ж витончені, такі ж чудові і красиві в синьому кольорі, як ці «Butterfly in blue» – «Метелики в синьому». Добре, то дякуємо. Дякуємо, що ви з нами тут поділилися з вашими справами, з нашої сторони. Ми дуже зацікавлені побачити ваш показ мод на нашому українському фестивалі на вулиці Блюр. Може, то буде і нам, і всім цікаво, і корисно для загального суспільства. Ви знаєте, справді, це дуже добре, коли сильніша країна дає шанс для тієї сторони, яка є на даний момент трошки слабшою. Та? І саме ця співпраця з Канадою, з Канадською асоціацією, показ мод, який ми плануємо реалізувати у вересні, так? Я думаю, що піде на користь пацієнтам України, на користь пацієнтам Канади і в загальному для підвищення усвідомлення про легеневу гіпертензію. Добре. Дякую дуже, дорогі глядачі. Це була розмова з головою Асоціації рідкісного захворювання України легеневої гіпертензії пані Оксана Куліш. Вертаємося до дальшої програми після короткої перерви. Підготовкою показу моди «Butterfly in Blue» у Львові на фестиваль в Bloor West Village Торонті прямо займається відомий керівник Львів Fashion Week Петро Нестеренко, який до проєкту підключив найкращих дизайнерів України. Ось репортаж про цю підготовку у Львові до нашого фестивалю в Торонті від нашого інформаційного спонсора «Першого Західного» з України. Привернути увагу до легеневої гіпертензії одягом львівські дизайнери готують нові колекції до благодійного модного показу, який відбудеться в Канаді вже за декілька тижнів. Одним із перших, хто погодився допомогти зібрати кошти для таких пацієнтів, стали Юлія та Марія. Два десятки створеного ними вбрання з колекції «Птаха» полетить в Торонто. Особливість одягу нашого, що використовуємо текстиль ручної роботи, підкреслюючи крило птаха завдяки цьому текстилю. Стилю. Ось. І так само до завершення образу в нас йдуть головні убори. Вовна, бавовна, вельвет і шерсть. Кольорова гама колекції стримана. Одяг припаде до душі поціновувачам ручної роботи, каже дизайнерка Марія Антоняк. Використане ремізне ткацтво і вставлені ручні такі смужки з валяної вовни. Ось тут нагадує крила птаха, також ремізне ткацтво і вузликова техніка. Такий ефект дає. У цих дизайнерок вже все готове, в іншій майстерні роблять останні стіпки. Це плаття, воно на 50% вже зроблено, залишається тільки пришити кнопки і пришити кутасики донизу рукавів. Вражати канадійців та українську діаспору вирішили не лише фасонами, а й вишивкою на сукнях та блузах. Вона зроблена на натуральному льоні, це 100% льон. Тут усучаснені моделі одягу. І використані колишні стародавні мотиви, тобто ми виносимо їх в сучасному виконанні колишні традиції. Робота на цьому підприємстві теж кипить, але вишивають тут не на гладких тканинах, а на плісерованих і гафрованих. Ми хочемо відвести туди моделі, які би були стильні і мали на собі український орнамент, якусь українську вишивку, українське оздоблення.
яке би якимось чином підкреслює, що цей красивий, гарний, сучасний вироб зроблений в Україні, але не тільки для українців. А про наші ліси, гори та полонини розповість вбрання дизайнерок Юлії Канич та Роксоляни Мирунович. Кольори, які використовували у новій колекції, суконь притаманні Поліссю та Волині. Це такий аристократизм, натуральні тканини, натуральний камінь. Комірчики, там десь фальбаночки, пишний рукав, мережево. Цих майстринь на створення своїх луків надихнула одна з найвідоміших українок, однак на одязі вони не зупинилися. Надихнули саме творами Лесі Українки. Це творчість її в Волині, кольори синій, колір пшениці, колір лісу, трави. Це перламутр, баламути, це гранат. Презентуватимуть вбрання та прикраси львівських дизайнерів на 22-му фестивалі української культури Blur West Village у Торонто не моделі, а пацієнти України та Канади, яким поставили діагноз легенева гіпертензія. 14 дизайнерів, 280 луків. Після цього вони будуть продаватися у шоурумі. 50% з продажу буде спрямовано на благодійний фонд сестри Далілу, підтримку пацієнтів легеневої гіпертензії. Таким чином збиратимуть гроші на необхідне обладнання для недужих та на їхні потреби під час дороговартісного лікування. Адже лише на Львівщині зареєстровано 48 хворих на легеневу гіпертензію. В Україні їх майже 500. Юлія Ванкевич, Юрій Маковецький, програма «Очі». Шукайте новий шлях в українській вісті у відділеннях Української кредитової спілки та крамницях Торонто і Едмонтона. Відвідуйте наш веб-сайт і давайте нам свою рекламу. Українці обов'язково побачать її у нашій газеті та на нашому сайті. Україномовний тижневик «Гомін України» інформує українську діаспору понад 70 років. Нагадуємо вам, що пам'ятник подяки на Вестон Роуд відкритий цілу добу. Адреса – монастир отців Василіан на 3100 Вестон Роуд, Торонто. Усіх запрошуємо! Повідомляємо вас про відкриту реєстрацію до катедральної школи Святого Йосафата. Аплікацію можна знайти на вебсайті sor.tcdsb.org або дзвонити за телефоном 416-393-5291. Адреса школи 110 10th Street, Торонто. Ласкаво просимо! Ансамбль танців «Співу Чайка» повідомляє вас про відкриту реєстрацію п'ятницю 7 вересня о 7 годині вечора за адресою 170 Parkdale Avenue North, Гамільтоні. Канадсько-українська мистецька фундація запрошує вас на виставку Давида Василишина під назвою «New Dimensions of Писанка Art». Відкриття виставки відбудеться 9 вересня о 2 годині пополудні на 145 Evans Avenue в Торонто. Виставка триватиме з 9 до 23 вересня. Катедра Святого Володимира Торонто запрошує вас на зустріч нетворкінг новоприбулим. В неділю 9 вересня після літургії об 11:30 ранку у залі катедри Святого Володимира за адресою 400 Butler Street, Торонто. Українська генеалогічна група Торонто запрошує вас на доповідь Володимира Кіша. У вівторок 11 вересня о 7:30 вечора в Інституті Святого Володимира на 620 Спадайна Авеню. Комітет Україно-Канади відділ Торонто запрошує українську громаду вшанувати велику поетесу Лесі Українку. В четвер 20 вересня о 6 годині вечора в Хай-парк Торонто. Відділ Софії Русової Союзу Україно-Канади запрошує вас на Surprise Bingo. У п'ятницю 21 вересня о 7 годині вечора за адресою 3338 Lakeshore Boulevard West, Витобіко.
Дорогі глядачі, наша програма надходить до кінця. Дякуємо за вашу увагу. З початком нового сезону у вересні пропонуємо вам нову півгодинну передачу «Контакту» для молоді, яка представлятиме сучасну перспективу молоді, якою проведуть молоді члени нашої громади. Якщо ваші діти чи знайомі зацікавлені журналістикою чи сучасними засобами інформації, запросіть їх негайно солоситися до нас на studio@contact.ca. Закінчуємо програмою музичним кліпом рок-гурту «Рокаш» з Ужгороду, який у вересні виступатиме на українському фестивалі у Bloor West Village в Торонті. Я Марта Чурлович. До зустрічі на другий тиждень. Зеленої листи.